Квітень добігає кінця, і податкова інспекція нагадує не вагатися із поданням декларації про прибутки. Аби в останній день не було черг, просять поквапитися. А приклад дніпропетровцям подають футболісти Дніпра. Гравці футбольного клубу «Дніпро» відповідально декларують свої прибутки. Аби в усіх настрій був гарний, ще й автографи охочим роздають. Звичну справу перетворили на публічну, аби подати приклад. Зараз країна наша виходить на другий рівень, не потрібно там прятати свої доходи, вийти, пожалуйста, показати, заплатити налоги. Тим легше буде далі. Свої прибутки вже задекларували 23 тисячі мешканців Дніпропетровська. Це на 4 тисячі більше, ніж минулоріч. Та за тенденцією, більшість все-таки подають декларації в останні дні. Наші громадяни показують з кожним роком ростучу культуру налогообложення і відношення себе як платіжників за государство. Можна сказати, що в минулому році 72 мільйони поступило в місцеві бюджети. Це хороша така добавка. И это все НДФЛ именно был распределен по местным бюджетам, использован местными бюджетами. Поэтому само декларирование, помимо, так скажем, обучающей программы, носит на себе и хороший финансовый оттенок для місцевих бюджетів. Цьогоріч змінилася система. Громадяни декларують не лише НДФЛ, а й військовий збір – 1,5%. Декларуванню підлягають спадщина, подарунки, прибутки з продажу та оренди рухомого і нерухомого майна, іноземні доходи, інвестиції, зарплатня з двох чи більше джерел. Детальна інформація є на сайті податкової інспекції. Там же можна скопіювати форму та заповнити її вдома, а потім лише принести бланк. Головне – встигнути вчасно. Ми виносимо штрафну санкцію, адміністративний штраф. 170 гривень за неподачу декларацію, за несвоєчасну подачу, либо же і плюс адміністративний штраф – 136 гривень. Ну, щоб уникнути цього всього, ми тому приглашаємо, щоб встигли по суботам, ми працюємо, приходьте. Останній день декларування прибутків – 4 травня. Податкова просить не вагатися, аби потім не довелося застосовувати санкції. Але в Тенавара Дмитро Большак, новини 9 каналу.